Зачнемо з того, що Америка – то є деякий котел, в якому переплавлялися многі народи і нації. Нашим людям в Америці було легше, бо на них ніхто не давив. Тут могла давити це римокатолицька ієрархія, це Будапешт офіціальний міг давити, це деякі другі могли бути. Там вони були представлені самі собі. То значить, що вони, коли, приміром, скончилася Перша світова війна, вони просто визначилися, що ми маємо мати свою державу. А то буде деяка автономія в другій державі. І ясне діло, що ми знаємо, як то відбувалося. Вони стали лідерами, вони стали ініціаторами тих процесів, які вже в 19-му, в 20-му році проходили у нас. Коли в першому ряді Старолюбовнянська рада, да? Стара Любовня. Де та Стара Любовня? Боже, на краєві русинського світу, сама западна частина русинського світу. Старолюбовнянська рада, пак Пряшівська рада, пак уже Ужгородська, Мукачевська, Хуська ради уже почали вирішувати свої проблеми. Почали думати за політичний статус русинів у новій Європі. Але направду ці політичне двигання, політичні імпульси прийшли із Америки. Другое, дуже шкодую за то, бо знаєте, ще до 1965-70 року, а русини були досить успішні, русини видавали коло 70 журналів і новинок у Америці. Коло 70. Ясне діло, не в один час і не в одному місці. До кінця русини були успішні і поміж другі слав'янські народи. Чи це не русини почали в Америці видавати? Це не перві, хто почав видавати свої новинки в Америці. І ясне діло, що витворилися уже в традиціях, бо люди наші йшли робити, а не політику робити в Америці, то витворилися деякі, як би ми низько казали, надації, це благодійні общества. Ми їх називали тоді, вони їх називали, то ті надації вони називали братські організації. Бо ми йдемо робити, ми вшитки тут браття і сестри. І ми мусимо каси взаємопомощі. Ми мусимо, якщо хтось із нас, приміром, має травму якусь, ми мусимо вшитки допомагати того чоловіка. І вже ця форма стала одною із важних, так говорилося, соєдінення, перша найважна організація, пак собрання, пак ще було таке общество екзотичне, як свобода, яке за символ мало американську свободу. Було і таке екзотичне общество, як общество русинської еліти в Америці. То значить, вже були то ті общества, кожне із тих обществ, воно капчало і фактично робило і свою часть інтелігенції. Ясне діло, ми знаємо, що проблема була і церковна, були греко-католики були православні, були, які підпорили ідею Папи Римського, фактично перебачаюся ідею безбрачія священників, так, греко-католицькі, були, які були проти того, які нараз перейшли в православ'я, бо з православними не було проблеми. Приміром, там була і російська громада, і російські священники мали право мати жону. Але греко-католицькі не мали. Якщо то значить, многі то ті процеси, проблеми, вони в Америці, то був якби полігон, де розганялися ці проблеми і дали, позирайте, а хто став нашим першим губернатором? Григорій Жаткович. До кінця файта Жатковичів, це визначна файта. Павел Жаткович, отець Григорія Жатковича, многі роки був главним редактором самої главної русинської новинки в Америці. То значить, американський руський вісник, або вісник, так, можна так повісти по-русинськи. А Григорій Жаткович прийшов тут, як перший губернатор, який фактично приніс нам із Америки ідею тої модерної русинської
політичної організації. Ми мусимо вихоснувати плоди Першої світової війни. Ми мусимо, коли розпадаються імперії, мати свою часть. Ми мусимо мати, як і другі народи. Знаєте, у контексті 20-х років, це там можемо казати 10-х-20-х років 20-го століття, у ШИТКО-СС ніяк не сприймалося як якось сепаратистське двигання. Бо об'єктивний процес розпадаються імперії. 4 величезні імперії розпадаються, і то ті території не можуть обставати як вакуум. Вони мусять формуватися за деяку нову політичну моделю. І ще ту моделю, фактично, котра ще в 16 столітті, ще за Мартіна Лютера сформувалася, котру випестувала Французька революція 1848 року. Бо фактично за національного знаку, уже національна ознака стає главним ціментом общини, ціментом деякої громади. То значить, що словаки хочуть бути словацькою державою, чехи хочуть бути чеською державою, серби хочуть бути сербською державою, хорвати хорватською державою, мадяри, ясне діло, хочуть удержати хоч максимальну часть тих територій, котрі критично настроєні сусіди просять віддати їм. Виникає назад польська держава, якої не було роки і роки, десятиліття і десятиліття, фактично століття. І на цьому плані, а де карпатські русини? І коли тут люди сплять, наші американські брати, вони проводять засідання. Так? Там було досить інтересно, що кожних 50 чоловік мали одного делегата, і фактично вони мали на з'їзді визначитися, а де ми будемо йти. І там також було. Русофіли хотіли, щоб ми були частю Російської імперії, але в цей час Російська імперія розпадається, большевики беруть владу, і фактично цей проєкт уже перестає бути реальним. То, значить, вони переорієнтовуються. Часть наших мадяронів хоче бути, дали бути частю мадярської держави. Але ще одна часть, фактично, тих людей, котрих ми називаємо русинами, русинофільської орієнтації, а чому би не мати свою територію, свою владу, свій парламент, мати свою державу. Це не мало ніякого відношення до сепаратизму, бо це був тренд Європи, котра втратила 4 імперії і на руїнах 4 імперій мала щось і зробити. І фактично, так, у цьому плані, то, що зробили наші русини в Америці, я мушу повісти, що вони зробили досить много для нової політичної організації Подкарпаття. Але є ще одної, знаєте, що мені не дає спокою. Не дає мені спокій то, що наші русини політично в Америці стояли омного вище, як наші місні русини. Це розумієте? І коли наші русини тут приставали на якісь форми, то американські русини їх критизували. І то самое за лемків, приміром, можемо говорити. Лемківські організації в Америці стояли на голову вище тих лемків, котрі були тут, тому що вони бачили вже нову перспективу. Вони вже жили у демократичному обществі, яке давало їм можливість інше розуміти будучність свою.